Підозрюваний у вбивстві медиків в Сімферополі досі у розшуку. Зі зброєю, грошима та без документів він покинув свій будинок. Про це пише російське агентство ТАСС з посиланням на джерело в міліції. За версією слідства, це 55-річний кримець Бекір Небиєв, має дружину і трьох дітей. Напад він влаштував як помсту за відмову в медичній допомозі, через що померла людина. Нагадаю, вчора в Сімферополі на станцію швидкої допомоги зайшов чоловік і розстріляв швидку. В результаті нападу троє медиків загинуло, шестеро поранено. За фактом нападу відкрито кримінальну справу за статтею «Вбивство трьох і більше осіб».